За словами урядовців, супутникові сервіси дозволять виявляти не лише вертикальне зміщення на різних об'єктах інфраструктури. Під контроль потрапить і робота портів та будівельників. Супутники дадуть змогу попереджувати незаконний видобуток піску та контролювати дотримання температурного режиму перевізниками. Міністерські зазначають, такі нововведення сприятимуть покращенню екології та технічного стану інфраструктурних об'єктів. Тренування штатних збірних команд.